Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і вітаю вас на моєму каналі. Це невеличке відео оновлення. В попередньому відео я помилилася і неправильно назвала сієнці. Показувала вам ось такі квіти, не дуже яскраві, неприглядні. І цілий лоточок сієнців, називала їх сміттянтами. Потім перевірила, як виявилось, це гібриди між сіманією і сміттянтою. І, чесно кажучи, дуже здивувалася. Як бачимо, що і листя, і квіти повністю схожі на сміттянту. Від сіманії тут немає нічого взагалі. Фактично усі сіянці – це типові сміттянти. Від сміттянки використовувала я лише пилок, так що самозапилення тут неможливо. Ось так дивно. При такому схрещуванні гени сіманії взагалі ніде не вилізли поки що. Бачимо, як покажуть себе наступні сіянці. Поки що ось перший. Ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!